Усім привіт! Моє ім'я Наталі Даніш і це моє перше відео. Перш за все хочу вам сказати велике дякую, якщо ви мене зараз дивитесь, якщо ви додивитесь це відео до кінця та підпишетесь, я взагалі буду в захваті. Адже мені зараз це все дуже необхідно, я перебуваю в такому стані анабіозу, коли тобі нічого не хочеться, ти не знаєш, що тобі робити, треба тобі щось взагалі робити. Думаю, багато українців мене зараз зрозуміють, адже починаючи з 24 лютого 2022 року, коли почалась повномасштабна війна в Україні, наше життя, воно стало іншим. І дуже багато людей зараз відчувають, мабуть, те ж саме, що і я, коли ти не розумієш, чого ти хочеш, як тобі рухатись далі, в якому напрямку, як будувати своє майбутнє. Я в цьому стані вже знаходжусь довгий час, і я вирішила для себе, що я більше не хочу перебувати в цьому стані, і мені треба щось робити. Я взагалі людина дуже непосидюча, і мені це необхідно рухатись в якомусь напрямку, ставити собі якісь цілі та задачі. Я не можу просто сидіти, склавши руки. І ще одна така маленька ремарочка, я хочу вибачитись, якщо в мене не дуже солов'їна чиста мова, бо я все своє життя розмовляла не українською мовою, і зараз мені трохи важко підбирати якісь слова, я щось десь можу бекати-мекати. Сподіваюсь, ви мене не будете засуджувати і поставитесь з повагою до мого прагнення розмовляти українською мовою. Ремарочка закінчилась, і я хочу вам розповісти про те, з чого я взагалі починала своє соціальне життя. Називаємо це так. Мабуть, дехто з вас вже мене бачив і знає з моєї інстаграм-сторінки, яка також називається Наталі Даніш. Зараз на моїй сторінці більше 500 000 підписників. Як це сталося, що на моїй сторінці так багато підписників, і чи не робила я собі рекламу, не накручувала я собі, я зараз все розкажу. Вірите мені чи ні, це ваше право, але я абсолютно з вами зараз відверта, це чесно. Я ніколи не накручувала собі підписників. Мій інстаграм – це абсолютно органіка. Зараз він трошки в мене такий напівмертвий. Я до цього теж з розумінням ставлюся, адже була пандемія, потім війна. І взагалі я не могла ні думати ні про яке соціальне життя, ні про який інстаграм. Повертаючись до початку, як все в мене почалося в інстаграмі, це була звичайна сторінка, яку я завела в 2013 році для себе. Інстаграм тільки починав своє життя, називаємо це так, і всі мої друзі почали долучатися до цієї соціальної мережі. Я собі теж вирішила завантажити декілька своїх фотографій. Це були звичайні селфі, фото з друзями, те щось таке повсякденне, буденне. Якщо б мені тоді хтось сказав, що це буде початок великого мого життя інфлюенсера, я б ніколи не повірила. Чому люди почали підписуватися на мене в той час? Чому вони зацікавилися моєю персоналіті і що їм так сподобалось? Я дуже сильно любила мейкап. Завжди. Змалечку. Мені завжди здавалося, що це мистецтво. Так, мистецтво. Бо ти малюєш, але у себе на обличчі. І я робила дуже багато фотографій з мейкапом, який я сама створювала. Я ніде не навчалася макіяжу, і все, що я робила, це просто дивилася те, що мені подобається в інтернеті, якась картинка, і просто копіювала це. І тому, мабуть, у мене виходило більш-менш привабливий макіяж. І люди почали це помічати, їм почало це подобатись. Я пам'ятаю, як перші інстаграм-сторінки, які мали дуже багато підписників, це 1 мільйон та більше, вони почали викладати мої фотографії і відмічати мене у своїх сторінках. Один з таких інстаграмів – це була сторінка Huda Beauty. Мабуть, всі з вас знають, що це за косметика і що це за людина.
і вважаю, що їй сподобався мій макіяж. І вона виклала ці фотографії, там декілька фотографій, мабуть, вона виклала. Для мене це було визнання. Перші 10 тисяч підписників я дуже швидко набрала, і саме після цього мені почали надходити різні такі повідомлення про колаборацію, запрошення на фотосесії. Я навіть пам'ятаю свою першу колаборацію, це був український бренд одягу жіночого, і вони мені запропонували бартер, на що я вже ж погодилась. Я ніколи такого не робила, і мені було дуже цікаво, а чому б ні. І я зробила першу фотографію у одязі цього бренду і відмітила цей бренд. Після цього мій інстаграм просто був завалений всякими пропозиціями про колаборацію, фотосесії. Я взагалі дуже вдячна. Я вже не знаю, скільки разів я сказала Інстаграм в цьому відео, але я дуже вдячна Інстаграму, всьому Інстаграм-ком'юніті за те, що в мене була така можливість працювати, мати такі цікаві колаборації, мандрувати. Це великий досвід і дуже приємний досвід. Мабуть, моя найбільш улюблена колаборація з резортом на Мальдівах. Мене запросили туди зробити фотографії, сторіс про цей резорт. Я була, чесно кажучи, в захваті. Це просто, мабуть, мрія кожного інфлюенсера. Одним словом, я хочу сказати, все, що я робила на протязі цих років, коли я активно працювала в сфері інстаграм-життя. Мені чомусь так приємно це називати інстаграм-життя. Це було кайф, і я вдячна. Зараз в мене новий етап. Я хочу спробувати щось нове. А вже ж це новий досвід. Я ніколи не робила такі розмовні відео. Мені зараз просто дуже важко. Сподіваюся, я до цього звикну. З чогось треба починати. Про що буде саме цей канал? Це, напевно, найголовніше, що я повинна сказати. Я зараз живу в Майамі. З вересня місяця 2022 року я сюди переїхала. І я вважаю, що вам буде цікаво дивитися, спостерігати за моїм життям. Це буде лайфстайл-влоги, і я буду розповідати і про косметику, про одяг, все таке інше дівчаче, та й не дівчаче, просто про життя. Якщо вам цікаво буде дивитися мене, якщо вам сподобалось це відео, і ви мені поставили лайк, підписуйтесь, будь ласка, мені буде дуже приємно. Дякую за вашу увагу. Побачимось в наступних відео. Па-па!